Більше про працевлаштування ветеранів російсько-української війни і програми підтримки розпитаю Максима Кошніра, заступника міністра у справах ветеранів. Пане Максиме, вітаю вас. Вітаю. Одразу мушу попередити, що ми чекаємо буквально з хвилини на хвилини трансляцію з Брюсселя. Там відбувається засідання Європейської ради і має відбутися підписання безпекових угод України з Євросоюзом за участі президента. Тож в будь-який момент ми можемо перервати нашу розмову. Тому попереджаю вас одразу і наших глядачів також. Розуміло. Отже, після перемоги, за попередніми прогнозами Мінветеранів, налічуватиметься десь 5-6 мільйонів ветеранів російсько-української війни, і більшість із них потребуватиме працевлаштування або професійної адаптації. Скажіть, чи є якісь державні програми, що могли б охопити от таку велику кількість людей? Так, Міністерство справ ветеранів зараз реалізує бюджетну програму заходи з ментальної, спортивної та психологічної реабілітації, профадаптації, так звана 40-та програма. І тут якраз є питання щодо фінансування заходів з професійної адаптації. І ця професійна адаптація здійснюється шляхом підготовки, перепідготовки, підвищення кваліфікації з робітничої професії, отримання іншої спеціальності на основі здобутого раніше ступеня, або отримання другого магістерського рівня вищої освіти на основі першого бакалаврського рівня вищої освіти. В минулому році такою програмою скористалась 2241 особа на загальну суму 23 мільйона. І в цьому році у нас передбачено 71 мільйон гривень, що дасть можливість задовольнити потребу таких послуг близько 5 тисяч осіб. Які саме, по яким саме напрямам і професіям відбувається взагалі? Ну, перше, електромонтер, кухар, кібербезпека, як у вас зазначалось, також курси водіїв, курси іноземних мов, комп'ютерні курси. Ну, дуже велике розуміння. Угу. Пане Максиме, а які є от такі практичні проекти для того, щоб запровадити систему супроводу для ветеранів під час їхньої інтеграції до цивільного життя в регіональному розрізі, на регіональному рівні? Ну, по-перше, на базі вищих навчальних закладах ми з минулого року утворюємо такий проєкт, це центр ветеранського розвитку. Це фактично такий майданчик, який задовольняє саме освітні потреби ветеранів і родин ветеранів, родин загиблих. І тут питання головне – індивідуальний підхід. Оскільки ми розуміємо, що крім освітніх потреб у нас є питання щодо надання якихось правових послуг, питання щодо психологічної підтримки. І головне, що ми розглядаємо саме центри ветеранського розвитку як майданчик подальшого працевлаштування ветерана. Тобто ми розглядаємо також і якихось фахівців, які будуть займатися якраз питанням у подальшому його працевлаштування. Також є окремий напрямок – це ветеранські простіри. Якраз питання щодо ветеранських простірів у нас піднімалося на нашому форумі, який відбувся і в Києві, і в Вінниці. Там було презентовано саме, по якому формату це буде відбуватись. Ну, фактично це майданчик, де буде така кооперація всіх ветеранів, надання принцип рівний рівному. І ми розуміємо, що там є дуже багато потреб. І всі потреби, які все, що стосується взагалі ветеранської політики, ми розглядаємо, що саме в цих просторах буде відбуватися. Угу. Пане Максиме, а розкажіть, будь ласка, детальніше про ініціативу Мінветеранів, фахівець супроводу ветеранів і демобілізованих. Хто може стати таким фахівцем? Які до нього вимоги? Які основні завдання цієї людини? Ну, взагалі, то фахівець супроводу – це такий напрямок, який дає можливість людині, яка має освіту в галузі, ну, не нижче бакалавра, освіта, педагогіка, соціальні та інші напрямки, права, охорони здоров'я, соціальна робота, стати саме таким фахівцем. І фактично це є такий, знаєте, місток між ветераном та державними органами. Фактично він буде надавати допомогу по
всім напрямкам нашої роботи, саме ветеранської політики. Це може бути і питання щодо правового роз'яснення або консультування, це і питання щодо соціально-психологічної допомоги. Тобто фактично це людина, яка дає напрямок, куди саме рухатись і як взагалі, де шукати ветерану можливість задовольнити свої потреби. Ми передбачаємо, щоб середня зарплата такого фахівця буде складати більше 17 тисяч гривень. І в 2024 році ми плануємо до 30 таких, до 3 тисяч осіб працевлаштувати якраз в цих комунальних установах, на базі чого ми плануємо створити ці ветеранські простори. Власне, одним з найбільш цікавих напрямків для економічної діяльності ветеранів є підприємництво і запровадження власної справи. Розкажіть, як тут держава сприяє цьому і які тут є такі найбільші виклики? Знаєте, головне, щоб взагалі будь-який бізнес і ветеран отримав від держави, це встановлення простих правил, які будуть зрозуміли всім. Що робиться з цього приводу? Значить, по-перше, ми робимо в обов'язковому порядку питання щодо ветеранського бізнесу, ветеранського підприємництва повинно бути в нормативно-правовій базі зафіксовано. І тут подальшому ми розраховуємо і вже напрацьована стратегія розвитку ветеранського підприємництва. Це фактично є алгоритм, який дає можливість в подальшому здійснювати розвиток ветеранського підприємництва. Ми бачимо чотири напрямки підтримки саме інституту ветеранського підприємництва. Перше – це можливість допуску до фінансових ресурсів. І тут приклад фактично діючий Український ветеранський фонд, який запустив програму мікрофінансування, макрофінансування. Це задоволення ветеранів, як і питання щодо грантової підтримки, освітньої підтримки. Наступний інститут – це питання щодо консалтингу. Це фактично задоволення всіх потреб, які необхідні для того, щоб відкрити ветеранський бізнес. Це зрозуміло і освіта, це питання і правової допомоги. І якраз про центри ветеранського розвитку, які я говорив, будуть майданчиками для фінансової грамотності і підготовки до участі в грантах. Наступний крок – це допуск ветеранського бізнесу до державних замовлень. І тут у нас є вже робота саме з Міністерством ветеранів, Міністерством фінансово-економічної галузі і Мінекономіки. Ми розраховуємо, що в обов'язковому порядку робити все для того, щоб ветеранське підприємництво було долучено саме до державних замовлень. І останній інститут підтримки – це промоція. Це фактично все необхідне для того, щоб супроводжувати і започатковувати власний бізнес. Тут питання стоїть не тільки в тому, щоб тільки його відкривати, але й супроводжувати для того, щоб ветерани-підприємці могли стати на ноги і в подальшому реалізовувати мати і економіку держави, і забезпечувати свої сім'ї і себе. Тут ще також цікавий напрямок є питання щодо промоції. Це створено такий нас графічний знак, створено захисниками, який дає можливість будь-якому споживачу бачити, що саме ця продукція, ці послуги надається ветеранам-підприємцям. Я вам дуже дякую, пане Максиме, за ваш час. Я нагадаю, це був Максим Кушнір, заступник міністра у справах ветеранів.